прийшов сьогодні кияни для того, щоб висловити свою позицію за те, що ми хочемо жити в нормальній країні без корупції. Холодом вітру в сірім небі дикі гуси. Людське життя! Мовися про мене! Захоплено в крові! Зупиніться! Віктор Янукович! Зупиніться! Це український народ! Спить країна, яку ти так любив. У нас прийшла така паралель, як народження дитини відбувається через біль матері. Народження України нової. Не завжди все легко в пологах. Так само і тут. Нам здається, що от народження ось тих свідомих людей завжди відбувається через якусь точку болі. Оця мертва форма ось такого болота, вона не відпустить просто так. Пам'ятаю моє день народження просто 22 січня. Всі знають цю дату. Уже це перші 5 жертв. Я зараз з самого ранку приїхала на Майдан. Зрозуміло, що яке день народження, просто про що можна говорити? У мене так, у мене ще жахливіша дата, напевно, тому що в мене день народження 18 лютого був. Найбільше мене вразило це те, що в очах людей, які там були на Майдані, вони знали, на що вони йдуть. Вони знали, що вже є вже жертва. Тобто, що скоріше за все це може закінчитись їхньою власною смертю. Але ще саме цікаве, в той день в очах тих людей не було страху перед смертю. Я був серед тих хлопців, які 18-20 лютого ризикували життям. Важко говорити, тому що я теж міг отримати кулю. Але, напевне, Бог пошкодував для чогось іншого. Нам важко про це говорити, але я думаю, що ці жертви не даремні, як мінімум. Батьки, повертайтесь тільки спиною! Люди, не зупиняйте! Не повертайтеся тільки спиною! Відходимо кроком тільки відходимо! Не розвертаємось і не втікаємо! Не кидаємо перемогу! Лишається трохи більше місяця до такої пам'ятної дати, як переможний бій під Крутами, який вели українські студенти. Хочеться зараз скористатися можливістю поділитися з вами моїм уявленням про той бій і, власне, про ті паралелі, які ми можемо провести із сьогоднішніми подіями і подіями 1918 року. Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвали з шляхи, в застиглих очах залишилась. Вона була дуже доречна, але, на превеликий жаль, деякі її слова матеріалізувалися, от, на жаль, в цьому трагічному контексті. І, звичайно, ніхто ж не знав, що будуть такі жертви. Тобто ніхто не очікував, що будуть прямо аж розстрілювати демонстрантів. Якщо говорити, знову ж таки, про 30 листопада, тому що з цього все почалося. Тобто вони першими почали. Це потрібно пам'ятати. Убий лютий щем, чужчині, що стане на всіх цієї борні.
інколи абсолютно не вкладається в голову, чесно кажучи, така кількість жертв. Так? Чому ми мусимо, маємо платити такою кількістю жертв? Чому така? Чому раніше люди не могли, ну, те ж саме влада, наприклад, дійти до того і доводити, скажімо, суспільство до того, що на сьогоднішній момент це великі жертви? Це великі жертви. Одне життя – це вже велика жертва, величезна просто жертва. Чому не можна було цього уникнути? Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином. Розбиті дороги, пробите село, ще й нас запрягають в чергове ярмо, а чорт забирає. Тому що це все надає. Ми українці, ми свободні люди. І нам надоело то, що нам все время впарюють какую-то ерунду. Оці от шахматні фігурки просто рухаються туди-сюди, туди-сюди, і нічого не змінюється абсолютно багато років. Тобто я вже доросла людина, я там прожила вже там декількох президентів, і я не бачу зміни. Ну, тобто, да, там при одному була хоч трошки якась стабільність. Але це стабільно погано. Якби Януковича тоді так не усунули, Крим і Донбас би, очевидно, був в складі України. З однієї сторони, це добре-добре, з точки зору цілісності. Ну, з точки зору електорату – ні. Тому що вони би в будь-якому випадку підтримали би знову Януковича. Ми підтримуємо закон і порядок. Ми хотим порядка. Да! Що було б далі? Більшість би помирала тихо. Була б тиха смерть, це називається тиха смерть. Було б тихе мовчання. Я думаю, на Майдану не було б, коли б ми не давали елементарно хабарі даїшникам, лікарям, вчителям і так далі. Коли не брехали один одному. Ну, тут треба починати з себе, розумієте? Напевно, багато хто чув про цю фантастичну історію в Чернігові, здається, коли пенсіонер, бабуся кинула 20 гривень в скриньку, попросила здачу 10, бо їй потрібно було купити хліб собі, і в неї це були останні гроші. На початку люди переважно просто масово йшли, допомагали фінансово, як у Київраду, так і там на Майдані безпосередньо, в будинку профспілок. Ми бачимо, як люди приходять сюди і жаліються, що це таке, що це за революція. Ми бачимо, як люди приходять і дякують нам за те, що ми дотримали. Ми бачимо, як маленькі хлопчики приходять на волонтерів, а потім прибігають їхні мами і кажуть, тільки не ставляйте їх нікуди, будь ласка, бо вони постраждають, будь ласка, давайте їх на кухню. Просто це занадто псих. Из Донецка люди были с первого дня здесь, в Киеве. С первого же дня были в Донецке Майдан. То есть вот как Мустафа Наим собрал ночью, да, вот там попить чайку на Майдані, точно так попить чайку прийшли в Донецьк. Насправді це міф, що схід інертний, пасивний і так далі. Я знаю дуже багато класних людей зі Сходу, які теж віддають весь, не те, що вільний час, все своє життя фактично цьому присвятили. І це Дніпропетровщина, Запоріжжя, Луганщина, Донеччина і так далі. Так хто так думав, та ну отут Майдан там в Києві, то все ерунда. Нічого не зміниться. І зміниться. Завжди зміни починається з якогось одного чоловіка. Якщо вийшло там 2 мільйони людей, точно щось в країні зміниться. Обов'язково. Є розуміння того, що якщо я зараз сам не встану, не піднімусь, не піду щось там зробити, для інших, і в тім числі і для себе, то нічого не зміниться. І поки у друга ще спалах в очах, відчуй його руку і хай скине страх. На плюч і на кіл обирати тобі, загинути в бою чи вбити в тюрмі. То хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? Та хто ж ти, грибак чи козак, на волоч чи герой? Нас не стало менше виродків, нас не стало менше міліціонерів, менше чиновників, менше бюрократів, але у нас стало більше людей.
коли вже почали бойові дії, то нам не вистачало хірургічного приладдя, і ми не могли його знайти. Так одна дівчина знайшла, тому що в аптеках заборонили продавати, не продавали. Вона знайшла спеціальний склад в Києві і нам сказала, значить, де приїхала, купила, і що це буде для нас, було це просто фантастика. Ми були врятовані завдяки, от, може, знаєте, такої наполегливості тої дівчини, і такі ж багато було, було дуже багато людей врятовано, ну, здоров'я, як мінімум, то може і життя. Можна 2 хвилини приходять, пропонують свою допомогу. Нужна пломба, обов'язково. От в Сполучених Штатах середній відсоток задіяності населення в громадській активності, да, в будь-якій, це не тільки протести, це соціальні акції, все інше, близько 60-70%. В Україні до Майдану цей відсоток був близько 10%, це ще завищено. Зараз середній відсоток у нас задіяності населення в волонтерстві, я думаю, що, я не знаю статистики, але я думаю, що він теж наближається десь 40-50%. Це абсолютно така ініціатива з низів, нас ніхто не організовує. Змінилась свідомість населення за рахунок Майдану. Люди почали розуміти, що допомагати треба собі самому. Треба допомагати комусь, хто поряд. Ми зі Львова, наші директора, фірма «Оазисдав», сказали повністю мобілізація всього офісу, бус замовлення, і ми всі виїхали. Зараз ми всі тобто, є тут, допомагаємо всі, чи можемо. Наші чоловіки в бойовому настрої, так само, як і жінки, відповідно, допомога і все саме найкраще. Тобто, що ми можемо дати на даний момент на Майдані, чи ми можемо допомогти, це ми зараз є. Та часть населення, яка була на Майдані, вона сильно змінилася. Це було видно одразу. Я коли в перший раз приїхав сюди, на Майдан, ми тоді привезли трохи своєобразну допомогу, продукти сюди привезли. Я побачив, наскільки люди можуть бути вежливими по відношенню до друг другу. Наскільки от огромна толпа движеться, да, хаос, але ні один чоловік друг друга не задіває. Отлично, префект. Так і надо. Коли я заходив сюди вперше, хлопець на вході попросив, дуже вічливо попросив зняти шапку. Тут можна побачити медпункт, він знаходиться на тому ж самому місці. Я виділю основну таку рису, це у тих людей, це ідентичність. Це як національна, так і професійна ідентичність. Ті люди, які приходять до волонтерства, вони, може, і раніше не усвідомили, але це був факт усвідомлення, що я є українець. Нам, відверто кажучи, далася свобода дуже легко. Свобода, День Незалежності, який ми святкуємо 24 серпня. Це покоління наших батьків, напевно, не дуже цінувало його, адже 23 роки ми жили дійсно як по течії плили і не усвідомили, хто ми є, для чого ми є, що таке синьо-жовтий колір, що таке герб. Не цінували цього зовсім. Для мене День Незалежності цього року, мабуть, був таким вперше дійсно справжнім, тому що я через ці події пройшла. Я боролася за власну незалежність, за власну свободу. В лютому місяці, не тільки в лютому місяці, по суті, з самого початку цієї революції. Тільки революція гідності, чесно кажучи. Ось ця гідність і є. Патріотизм – це наша гідність. Майдан – це був енергетичний феномен, і він просто так не міг розчинитися, насправді. Ми його діти, цього Майдану, тому що він дозволив відкрити свій потенціал, свої можливості. Він показав, що молодь в Україні сильна, вона може об'єднуватися, може змінювати систему, ламати її через коліно, коли потрібно. І насправді, більшість цих волонтерських спільнот справді вийшло з Майдану і, ну, скажімо, і продовжує розвиватися в цьому ж громадському ключі. В принципі, зараз на волонтерах тримається ця країна. У нас волонтерська республіка. І ця волонтерська республіка народилась на Майдані. Коли чуєш від інших людей, що віддавати, це така насолода. І навіть якось так іронічно смієшся над цими людьми, що ж ти там дурник кажи-кажи, а я собі знаю своє. А потім, коли сам став це робити, то відчув зовсім інше.
Ну, народилася солідарність, мабуть, от це слово, солідарність і патріотизм теж. От те, що раніше от слово патріотизм багатьох, навіть патріотизм, не націоналізм, це ж патріотизм, на що воно мені треба. Зараз в дії це вже з'явилося у людей. Тобто можна сказати, що вони патріоти. Земля то для тебе, як моїх ніч, повічне життя то стінки політ. Як вірити можна в попіл, коли так сяє світ. Наша організація, ну, скажімо так, допомагає сім'ям загиблих на Майдані, да, Небесної Сотні. Ви знаєте, для тих сімей, для родичів, саме найтяжче те усвідомлення, що їх близькі загинули даремно. Для них це от, ну, найтяжче. І це найбільший біль. Крім того, що їх сусіди дуже сильно заздрять, знаєте, що їм там мільйон гривень мають компенсації дати. І одна їй сказала, давай я тобі мільйон дам, а ти мені сина віддаш. Свого. Да? І тоді вже все замовкається, все нормально стає. Майдан – це сплеск і любові, і гніву одночасно. Ви знаєте, одну без іншого і не буває, як з'ясували психологи. Просто для того, щоб любов відбулася, їй треба, щоб вона трошки більше була. Майдан – то в цілому така окрема історія величезна, тому що там, по-моєму, всі займалися всім, да, і він надихав на якісь такі речі. Хотілося якісь світлі меседжі ширити, і щоб людям ставало на душі або на серці світліше. І от ластівка – це один з таких символів світлих миру, добробуту. Через Майдан я прийшла до волонтерства саме. Я ніколи в житті особливо цим не займалась. Взагалі ця ластівка у нас з'явилась, коли Майдан був. У нас подружка, в цілому, хто наш натхненник і хто почав це, Анічка Мав'єнка, її зараз немає, тому ми гріємось в променях слави. Це було 6 грудня, я вже казала. Це була така ніч дуже теж така неспокійна, якщо ви пам'ятаєте. Це була ніч, коли була спроба зачистити Майдан і була така штовханина. І мій чоловік поїхав туди, і він з друзями поїхав, а я сижу, і що мені робити? Плакати вже сил нема. Там, що ти можеш? Ну, тільки молитися і дивитися на це все. І ось хотілося щось робити. І так ось воно якось само склалося, що я в цю ніч зробила першу ластівочку, таку пропорцем з фетру шиту. І для ще там була квіточка і сердечки такі для донечки. І вже після ночі цієї неспаної, так скажемо, ми вже з нею ходили і по Майдану, і в садочок вона ходила з ластівочками, ось такими патріотичними. Так вона і народилась. Це 6 грудня, ну ніч, можна так сказати. І Новий рік був. Я всім, кому змогла, сама їх нашила, і всім друзям, які підтримували Майдан, всім роздарила. І, тобто це було так перше, коли вони так полетіли такою маленькою стайкою. Це дуже сподобалось моїм друзям, які теж безперервно в пошуку волонтерства. Перший вечір ластівкотворення, такий великий, ми вже там підготувалися дуже добре і наробили їх, ну так, дуже багато. І дівчата роздавали їх під час екскурсії на Майдані. Вони влаштовували людям, які приїжджали з Росії, з інших країн. Вони водили по Майдану і розповідали, що тут відбувається, і в кінці дарували їм ластівочки. Коли ти з ластівочкою, в мене кілька разів таке було, жіночка якась підійшла в метро до мене, сказала така, у вас все вийде. Я вірю, у вас все вийде. Ви молодці.
розумієте, Майдан, він це ж не тільки просто зборище, скажімо, невдоволених і протестувальників. Це ж якісь, напевно, вже і філософські поняття. Це він додав нам енергії, впевненості в собі. І тому що ми згуртувалися вперше, напевно, за 20 років злишком. Це свідомий вибір на користь, скажімо, майбутнього. Я розумію, що якщо я зараз вкладу цю справу, свою душу, своє серце, я знаю, що я чуть-чуть, але трішечки зміню цю країну. Доброго дня, громада. Ви, напевне, знаєте, що дотепер, що всі майданівці, активісти не знайдені. Власне, моя група цим і займається разом з іншими волонтерами в пошуку зниклих активістів Майдану. З чого, власне, починалися наші пошуки? Це матір зниклого сина приїхала в Київ на останні копійки. І, ну, ми ще тоді не думали цим займатися серйозно. І вона якось так сталося, напевно, якесь проведіння попало на нас. Вони почали нам розповідати, що син поїхав з дому, його бачили на Майдані. Залишилось в нього троє дітей. Ну, все в розпачі, звичайно. І ця жіночка, ми дотепер з нею іноді контактуємо. Сина не знайшли, на ній троє внуків залишилось. Як можна залишити справу цю без, як її можна залишити без допомоги, коли така біда в людей? Такий сумний приклад. Єдина структура, яка не відповіла на жоден депутатський запит, це крематорій. У нас було дуже багато спочатку інформації, що багатьох майданівців закатували, там заховали тіла і так далі. Ви в курсі про міфічні печі крематорію, про те, що нібито скидали в каналізацію просто в Маріїнці і так далі. Все це наш колектив зумів перевірити і фактично всі ці чутки спростувати. Ми за 3 місяці нам вдалося перевірити більшу частину Києва. З родичами ми, правило, спілкуємось напряму завжди. І це, само собою, сльози, розпач, а люди стукають у дуже багато дверей, їх завжди відсилають кудись, тобто і все отак по такому замкненому колу проходить. І ви знаєте, чесно кажучи, інколи там, ну, зрозуміло, що ми намагаємось заспокоїти, розрадити цих людей, але інколи нам потрібен також психолог і, чесно кажучи, від цього відпочити. Незважаючи на жахливі трагедії, які були на Майдані, в принципі, це лише початок, якщо ми дійсно хочемо очистити українську владу від корупції, від криміналу. Якщо ми будемо все ж таки підштовхувати владу і казати ті вкази, які ми хочемо, то тоді буде більше любові і буде то більше милосердя. Він не закінчився, цей Майдан. Він просто почався і продовжується, і весь час він змінюється. Це такі безперервні пологи, можна так сказати. Дає наснагу, це, власне, ті хлопці, які на нас дивляться згори. Це майданівці, це воїни АТО, які власне, поклали голову за нашу з вами свободу і можливість обирати. Але ви знаєте, що герої не вмирають, вмирають вороги. Так що ніхто не вмер, ми перемогли і перемагатимемо завжди. Так що ні, Майдан? Вистояти, ні, стояти! Тільки тут, у цьому полі, що наче льом і власної неволі, спізнати тут на рідній чужині. У цьому полі, синьому як льом, супроти тебе, сто тебе супроти. І кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон. Не знаючи, вергатиме прокльон, твоєю самотою обгоріли. Стичали в дух і не пізнає тіла, у цьому полі синьому як льон.